Всем привет! Знімав я вам вчора відосик по поводу нового животного на Камчатку. Рідке животне. Ну, на жаль, там немає нічого не вийшло, і відео пропало, в общем. Ну, та нічого, знімаю тепер другий день по цьому событию. Так, як бачимо, перше місце за визов на легендарного кота. Чисто повезло. Ще, кстати, не знаю, чи взяв я перше місце у чемпіонаті, чи ні. Ну, було перше, ну, звісно, могли скинути. Ну, зараз подивимося, якраз узнаємо. Так, дають приманки, підсипають. Золотішко теж. Так, що там? Ну, я не знаю, смисл давати приманки на дракона. Ну, більше всього, вони його теж переділують у якесь животне. Ну, в общем, очередной бред. Не, если бы уже переделали его, например, у мифичное, чтобы у вас 6 уровень остался также на мифа. Нет, они переделывают какое-то обычное животное, и в итоге у вас обычное животное будет всего-навсего 6 уровня. Не дуже справедливо. Есть, ура. Ребят, повезло, чисто повезло. Забрал таки первое место за чемпионат. Это же, конечно, у нашей игры, так сказать, величезне везение. Так, 3 косточки. Ну, 50 сонара более-менее сонарчик надо. Так, приманка на миф, на Лонстал Вистен. На Монтану. Еще куда? И Джим-Джим, да, печалька. Ребята, если они нам будут и дальше давать по одній приманці, це ми будемо качатися з вами ще года 5, щоб більш-менш прокачати якісь ці приманки. Жорстко, звісно, дуже жорстко насчет приманок у цій грі. Ну, прям з перебором вони роблять, не знаю. Ну, це сугубо моє лічне мнення. Так, включимо усиління і зараз попробуємо побомбити чуть-чуть. Дивимося. Сразу на события, на другий день. Перший день я повністю закрив, хоча було дуже-дуже важко іменно взяти ті останні пункти. Аж 9 раз. 9 животних, там по 700 очков на волка. Було там по 700, там на медведя по 830, по-моєму. Ну, в общем, дуже багато вони запросили іменно по очках там. Ну, та хорошо. Так, ну, чемпіонат повезло, позабирав я очки. Це дуже теж хорошо. Визов 2 рази взяв перше місце, теж я закрив. Ну, і дивимося тепер сам другий день. Так, Камчатка 36 тисяч пунктів. Я думаю, це закриється. Поєдинок на двох животних теж закрию. О, капец. Обратно вони ставлять нам по 11 поєдинків зіграти. Дуже багато. Так, ну і самі лучші показателі, то есть на всі види оцих животних. Ого. Я якось цю цель і, кстати, пропустив. 1000 звезд, да, придется долго их стрелять. Будем стрелять, что сделаешь. Последнюю коробку я уверенный не взять. 100 тысяч очков надо для нее. Хоть даже я полностью закрию другий день, все равно я ее не заберу. Меня одно интересует, а это в последней коробке. Що за бредятина оце осечка? Ну що це таке, ребят? Ви мені скажіть, пожалуйста. Дві пачки по 5 приманок? Якщо це так, то це просто іздівательство з ігроків. Ну ладно, 400 золота, да? Прикольно, да? Ну, ізняйте мене по 5 приманок, дві пачки. Це 10 приманок. Ну, такого просто бути не може. І я розумію, якщо по 50 приманок, там 2 пачки, 100 приманок ти отримав з останньої коробки. Ну, не по 5 приманок.
Так, дивимося. По один з поєдинку по 600 очков. Це 6600 і 5000. 5500, да? Ладно, не будемо тягувати, будемо пробувати. Рекорд надо 800 очков сделать. Приманка 6 уровень. Так, песец. Ну, сразу попробуем так и с сонаром. Так, 807. Немає, нет, 769 отрабатывая. Та й то показатель, в принципі, шикарний, учитывая, що немає на неї бонусів, да? Так, 700. Ну, ще раз попробую і достатньо. Так, і 800. Ні, 700 отрабатує, да. Більше немає. Так, писець, де ти там знаходишся, дорогой? Іди сюди. 700. В принципі, можна дальше стріляти животних. Тому що, як знаємо, у нас є по очках. Ігра повністю заглючила, так що не знаю, чи відглючить зараз. Ну, зависло повністю і секунди, і все. Зараз перезагружу. Перезагрузив ігру. Ну, звісно ж, у мене побіда тут. Вроді би все нормально. Так. А коли я спів позабирати награду? Не поняв. Ребят, либо у мене глюк був, либо якийсь глюк в ігрі, то що. Чи в принципі я може був і забрав її, ну, якщо чесно, не помню. Оружие 20 штук. Блін. Не знаю, треба передивитися відео, чи я забирав оцю коробочку. Тож, по-моєму, я її не забирав. Тож в цій грі бувають всякі случаї такі, що вони вас просто тут обдурять і не дають вам нічого. Тобто ви граєте і граєте, тратите своє время, там, а ми вам ніяких наград не будемо давати. Поки що поіграю без усилінь. Буває, кстати, без усилінь і навіть більші показателі вилітають, чим ти навіть тратиш ті самі усилінь. Бувають такі случаї, що вилітає хороший такий рекордик. Якщо б мені зараз би 400 золота, я б, думаю, пооткривав би і бонуси, і для собаки, там, і для оружия. Ну, на жаль, золотішка немає, то щось я не уверений, що я дойду до тієї коробки. Дуже ж така велика цель, чересчур прям зроблена. Так, ну і тепер можна до кінця поєдинка чисто відстрілювати нове животне. Так, це баран. Так, на 500 попадається. Ну, дуже один з поєдинків обратно грати. Прийдеться довго. Суперник не здається, думає, а може він теж отрабатує по зв'язках. Так, ну 500 поки що. Поки що іменно без усилінь з рекордом якось не везе. Ну странно, странно. Мені таке, як я вроді би Не забирав цю коробку. Ви там будете дивитися відео, то може побачите, як я заходив в ігру і після перед цієї, ну, що глюк був,
Чи як? Чи вона в мене була закрита, чи вона була в мене вже відкрита? Ну, не пам'ятаю, якщо чесно. Ну та ладно. Не важно. Так, по очереди буду играть. То амурський тігр, то нове животне. То що? Дали нам тігра, значить, міфічного. Міф. Ну, на нього, кстати, рекордів ніяких немає, так що особо старатися його теж не буду стріляти. Смисл з нього взагалі просто ноль. Так, ось є. Погано, що попадаються другі животні. В ідеалі це б, якщо попався тігр і нове животне, щоб одним поєдинком два пункти робити. Було б круто. Ну, а так прийдеться просто дуже довго іграти. Ну, промазав. Буває. Так, суперника теж амурський тігр, походу він слабенький. Так, 700. Насчет показателів, то показателі дуже маленькі. Сейчас би включив би усиління, сразу там би вилітали б. Дуже-дуже непогані, а так? Як бачимо, з показателями плачевна картинка. Так, єсть. Да, я вам скажу, дуже-дуже туго движеться вперед. 100 тисяч очков, треба 153 тисячі до следующей награди. Я вам скажу, не дуже приятно. Не дуже приятно. Ну, нічого, потихоньку, я думаю, якось може закрию. Зараз ще пару поєдинків зіграємо, і тоді я вже сам продовжу. Уже покажу, чи вийдеться взяти іменно ту предпоследню хоча б коробку. Понятне діло, що последню там взяти нереально. Хоч навіть я всі пункти позакриваю оці, ну без іменно бонусів для собак і бонусів для оружия, я уверений, що последню коробочку взяти нельзя. По-любому вони там зробили впритик до самого события і до очков тих последніх. Щоб вам последню не дати. Як ви б не старалися там, як ви б не пнулися і не тратили усиління і купляли там, вони діляють так, щоб дуже трудно було її взяти. І, звісно ж, її можуть взяти тільки ізбраний. Ізбраний, в кого дуже багато денежок, хто може собі позволить закидувати в ігру. Ну, а так я 100% уверений, що... Ну, не знаю, якщо хтось взяв її без доната, ну що, іменно нічого не купляв, то напишіть, інтересно, як ви так змогли, ну, взяти останню коробку без цих кучі усилень, кучі приманок і так далі. І тим більше золота. І якщо б у мене було золото, то я б взяв би останню, думаю. Просто не вистачає цих елементарних бонусів. Так. О, ще 9 золотішка. Класно. Ну, тепер можна, кстати, крутнути. Де там у нас? 2,3. Ну, такі хіба не можуть... Так, 3-2, ну це вже щось, хоча б получше. Получше, чим 1%. Так, 1% обратно. Ну давай, 4-5, ну хіба таки не можеш. 2,8. 1%, давай, ну 4.
Выпады, пожалуйста. Ну, блин, все. Вот так вот. Из 2 и с копейками на 3. Ну, не знаю, хотя бы щось, да? Ну, воно хотя даже не отразилося ніде вообще. То есть, тут надо 3,6, 4,2 аж процента, щоб було. Так, уже 109 тисяч. Ну, ще, кстати, дуже-дуже-дуже сильно багато. Ладно, давайте зараз попробуємо пару раз із усиленнями. Хоча бажано іменно пробувати з усиленнями, уже коли у вас стартує іменно сам визов на животне. Тоді бажано використовувати усилення ваші. Так, 700, понятно. Ого, тигра на 1100. У мене 1300. Хороший. Так, ще пару разів я зараз попробую. Так, 800. А якщо включити, наприклад, усиління удачі? 828. Ні, ну немає, все одно немає. То есть сделать пункт на 800 с копейками, это будет, ну, его сделать нереально, я так понял. Так, хватит уже тратить. Жалко, да, жалко дуже. Цей пунктик на 800 очков. Больше всего, что без бонусов не закрыется. Ну, 700 попадається. Ну, теж непогано, чого. Так, у нас визов стартує через 3-4 минути на мішку. Так, 118 тисяч. Да, закрив я тут 550 звезд. Наконець-то. Ну, следующий етап уже у нас 800 аж. Ну, дивіться, тут даже если закрыть эти пунктики, да, тут получается там 13 500 получается, плюс до цих, плюс 3 тут. Не, если вот типа закрывать пункты, да, то предпоследнюю я коробочку заберу. Ну, а насчет последней тут 100%. Не видать ее. Да, ну тут еще, конечно, много лучших показателей, если сделать. Ну, они особо тоже там, я уверен, что вам очков не подсыплют. Так, прямо, чтобы много. Так, ладно, пробуем дальше. 825 очков надо. Жесть. Де я вам їх возьму? Не, ну я розумію, якщо вони поставили там, ну, хоча б 800 очков. Извиняйте мене, це ж нове животне. Плюс до всього ви на нове животне мало даєте приманок там і так далі. То я там ще поняв, що, ну, 800 очков. Так. Ну то ладно, що візьму, те візьму. Постараюсь особо усилення не тратити на це событие, то що вряд ли последнє буде. Щось мені кажеться, що последню не забрати. Так. 823 очка. Як бачимо, поки що у нас в ігрі, тобто нічого вони інтересного більше не можуть придумати, крім поєдинку. Більш ніякі, тобто, зрівнування немає. Особо я вам скажу такого удовольствия, що прям граєш і хочеться, немає. Тобто чемпіонат
поединок. И все. Так. По 500 выкидаю. Все. Так, 119 тысяч уже. Да, придется, наверное, тигра брать. Чередувать новым животным, тигром, то что одна шкала дуже быстро починає закриватися, та шкала тоді не так вона закривається. А так буває так, що попадаються іменно два животних, і ти тоді закриваєш одним поєдинком два пункти. Суперника десь немає, кстати. Ну, тут попадається не так, як би хотілося. Так, 702 є. Так, тігр, де там? Ось він тігр. Так, ну і 1000 є теж. Ну все, в принципі, тут уже нема кого стріляти. Ну, ребят, як бачимо, тут дуже-дуже довгий процес проїсходить іменно. Іти до передпосідньої кропки. Зараз я постараюся забрати її. Ну, тобто до неї дойти. І забрати в місті з вами. Так що все, я проходжу прохождення поєдинків. Ну, а тоді вже як дойду, продовжимо. Так, ребята, уже я забрав передпоследню коробку. На жаль, не зумів я сняти, як забирав. Ну, забрав уже. В общем, последнюю взять нереально. Там ще, дивіться, просто дуже-дуже багато очков не хватає. Ну, тут по чемпіонату, що в нас. Ну, по чемпіонату там 1500 очков, плюс там ще... там 2000 із визовів. Ну, в общем, все равно ніяк не можна взяти. Саме інтересна ціль, яку вони тут нам зробили, іменно в тому, що дивіться, скільки треба приманок. 3200 аж приманок. Це тут просто немерено количество. Тим більше на рідке животне. Тут навіть якщо хто грає з донатом, то все одно буде трудно іменно купити аж 3200 приманок. Це жесть. Ну, хоча, якщо б, може б, золото було б і витягти всі бонуси оці, може б, шанс би й був. А може й ні, хто його знає. Ну, в общем, питатися я точно вже не буду, смисла ніякого немає. Передпоследню взяв, і то хорошо. Так що, всім спасибо за просмотр, всім також удачі в цьому собитті, і пока.